Інфраструктура Миколаївщини загалом та найбільш проблемні об'єкти були в центрі уваги учасників виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. До речі, в нашій області цей комітет зібрався вперше. Гості оглянули деякі об'єкти, що потребують фінансової та іншої уваги. До речі, як стало відомо, підвозили їх до залізничного вокзалу вулицею Новозаводською, аби продемонструвати стан значної частини миколаївських доріг. У морському порту члени бюджетного комітету Верховної Ради змогли побачити не лише сучасні термінали, а й майданчик поблизу причалу, що потребує будівництва та серйозних інвестицій. Ініціював засідання голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко, донедавна член саме цього парламентського комітету. Питання щодо розвитку інфраструктури, соціальної сфери на Миколаївщині розглядалися в контексті здобуття місцевими громадами більших прав та можливостей. Як зазначив голова комітету, бюджетна децентралізація у 2015 році збільшила надходження до загальних фондів місцевих бюджетів на 42%. За 10 місяців поточного року приріст склав 49%. Аналізуючи ситуацію в області, потужний потенціал Миколаївщини підкреслювали і представники місцевої влади, і гості. За офіційними даними, у поточному році область займає перше місце серед регіонів України за приростом капітальних інвестицій та одне з перших за показником приросту іноземних інвестицій. Миколаївщина демонструє прагнення до реформ і здійснює реальні кроки на цьому шляху. Тому що сталий розвиток регіону надалі є запорукою добробуту держави, а бюджетний комітет буде сприяти вирішенню нагальних проблемних питань області для її успішного розвитку. Але попри реалізацію сучасних та перспективних проєктів, проблем залишається багато. Відомі вже на всю Україну як жахливі миколаївські дороги. Гості змогли також з ними познайомитися. Я не показував найкраще. Чому? Тому що у нас є якісь перемоги, ми про них знаємо. Я показав, як є. Тому ми так поїздили, нас так пошутало. Повертаюсь. Автодороги. Ну, хочу сказати, що доріг вони є, але з іншого боку їх нема. Так само Олексій Савченко висловився і про залізничний вокзал, що вже багато років перебуває у стані ремонту і модернізації. Я хочу сказати, що це не вокзал, це платформа. Вокзалу у нас немає. Залізничного вокзалу у нас немає. Це моє. Ви сьогодні бачили, його немає. Ми можемо там щось розповідати, казати, але його взагалі немає. І треба, якщо ми відновлюємо, тому розробляємо певну програму і намагаємося там. Тому що, ну, якщо на це подивитися, що зовні, що внутрішньо, його не існує. Точка, яка опора є, да? Вона є, а взагалі вокзалу не існує. І друге питання, яке теж дуже важливе, сьогодні не електрифікована залізниця. Тобто всі використовують вугілля, а це дуже, дуже дорого коштує, і по-перше, а по-друге, це впадає на кишень усіх громадян. Торкнулися і стану Миколаївського аеропорту. По аеропорту питання просте. Документів, які свідчать про те, що сьогодні існує аеропорт, взагалі немає. Наскільки мені відомо, так? Немає. Тому ми намагаємося зібрати документи, щоб досвідчити, що є у нас аеропорт. Ні, але люди працюють там певні, там навіть є директор, витрачаються якісь кошти. От. Тому сьогодні ми констатуємо факт, що аеропорту немає. Але як відбулося, да? Минув вже рік, як всі працювали над аеропортом. І допрацювалося таким чином, що був дійсний інвестор, який був згоден побудувати нам аеропорт, але він нам усім подякував з певних причин. Мене ще тоді не було. Але він нам подякував і пішов до нашого ближчого друга, до Херсона. Херсон мені каже, ми вам будемо автобуси давати, возити своїх громадян нам, навіть безкоштовно, хай вони літають через Херсон. Отак от працювали ті люди, які мають відношення до створення комунальних підприємств, яким там щось треба було передавати, залучати якісь інвестиції. Гарні такі речі розповідали, я їх не чув. Але так воно було побудовано, що сьогодні ми маємо, що інвестор, який дійсно міг побудувати аеропорт, пішов до Херсона. Але саме стан автошляхів, як найяскравішої, так би мовити, антивізитівки Миколаївщини, викликав найбільш жваві дискусії в ході засідання. Миколаївська область в 2016 році
було виділено 100 мільйонів гривень з держбюджету і 247 мільйонів також з держбюджету по програмі кредитування. Да. 347 мільйонів з державного бюджету було виділено коштів. А тепер відповідь для вас тут всіх. Використано 39 мільйонів гривень. Виконуючий обов'язки начальника служби автодоріг у Миколаївській області Микола Шульга намагався заперечити ці дані, на що почув доволі красномовну оцінку від керівника області. Ви скажіть, будь ласка, вам що не треба коштів, вам не треба доріг? Так воно похоже. Ну, на великий жаль, це не так. Ні, я не до нього, я до всіх присутніх. Ні, я скажу, що він працює 3 місяці, і він сьогодні, ну так, сталося, що він випадково виконує обов'язки цього керівника. Тому це відповідь не до нього. І хотів би вас попросити наступне. Щоб не було так, що, от як зараз в Миколаївській області, 39 мільйонів використали з 300 чимось, прохання, щоб вже з січня місяця, а правильно, це було, наприклад, в Радянському Союзі, якщо пішла зима, то всі підрядні організації «Автодор» починають закуповувати матеріали. Вони знають вже свій план на наступний рік, вони готують максимально до цих ділянок, максимальне накопичування по матеріалам, переносять, якщо потрібно, асфальтні заводи і так далі. Тому що коли у вересні ти отримуєш те, що ти маєш зробити в цьому році, це неправильно. І тому прохання, щоб «Автодор», «Укравтодор», відповідно, я знаю, що ви маєте вплив на «Укравтодор», на його видатки. Прохання, щоб в січні місяці, хоча б в січні місяці, ми вже мали розуміння, що буде наступного того року, і вже планували безпосередньо тендери, проєктні і так далі роботи робили, вже щоб ми хоча б в травні виходили на дороги. У виступі Олексія Савченка та доповідях керівників структурних підрозділів Миколаївської облдержадміністрації згадувались інші больові точки. Наприклад, відміна результатів тендера на модернізацію вітчизняної газотранспортної системи, за якими підприємство «Зоря-Машпроект» мало отримати замовлень на понад 1 мільярд гривень. Тут два рази було по «Зоря-Машпроект». Я сьогодні Розьмуну задавав питання. Прямо на годині уряду. Просто щоб далі це питання не звучало, щоб обнадіяти губернатора і виступаючих, що сьогодні Володимир Борисович сказав на моє питання з приводу цього відміненого тендеру «Нафтогазом», де брали участь Сумське науково-виробниче об'єднання, а «Зоря-Машпроект» там підрядник. В зв'язку з введенням «Південного потока», який Ердоган у вівторок затвердив, підписав рішення парламенту, а Росія вчора підписала вже з підрядником контракт, і вони почнуться роботи вже з 1 січня. Необхідно «Нафтогазу» зараз переорієнтувати можливості по реконструкції української ГТС. І Володимир Борисович сказав, що зараз «Укртрансгаз», верніше, оголосить новий тендер на нові станції, а не на ті, які випадають з «Південного потоку», бо це ж були південні станції. Зараз будуть інші. Або про перспективи продовження будівництва новітнього корвету для вітчизняних військово-морських сил. Бюджетний комітет повністю підтримує завжди Міністерство оборони. Я якраз заступник, який займається більше обороною. І всі заявки, всі ініціативи, які є, вони всі завжди підтримані. Розподіляє вже кошти власне Генеральний штаб і Міністерство оборони. І вони визначають, що їм в чергу потрібно. Я вихід із ракетно-космічної галузі, я постійно розповідаю про ракетні озброєння, і все одно ми не можемо вплинути на їхнє рішення, але безумовно вам треба до ваших лобістів звертатися. Долучалися до обговорення і народні депутати, обрані на Миколаївщині в мажоритарних округах та за партійними списками. Щоправда, з 11 були присутні лише 5. Жодного слова не було сказано сьогодні про військових. Велика біда полягає в тому, що у нас є 15 років Державний фонд сприяння молодіжного будівництва, але 2 останні роки не виділяються кошти з державного бюджету на співфінансування цих програм. Я дякую присутнім тут депутатам Миколаївської і міської ради, і обласної ради за те, що в бюджетах останніх кількох років були передбачені кошти, і зрештою в цьому році ми змогли здати в експлуатацію будинок в мікрорайоні Північний. Але я розумію, що близько 6 тисяч військових, які офіційно стоять на черзі на або розширення, або отримання свого першого житла, чекають від нас так само рішень. Тому я хотів би, щоб разом із
Мінрегіонбудом разом із бюджетним комітетом все-таки підтримка цього фонду була належною. Бо крім військових, правильно було сказано, є ще вимушені переселенці, крім всього іншого, є освітяни. І депутати обласної ради. Зокрема, критикували учасника засідання заступника міністра інфраструктури за недолугу кадрову політику, внаслідок якої керівники дорожніх служб області надто часто змінюються. Нерідко підставою для зміни є порушення справ у відношенні керівників. Ніякого порядку в нас не буде до тих пір, поки буде повна вакханалія з кадрами. Я прошу вас, шановні, прийміть міри. На сьогоднішній день велика заборгованість перед людьми, які працюють в службі, в дорожніх службах. Місяць назад це було близько 7 мільйонів гривень. Люди йдуть із системи, працювати нікому. Зрештою, певний позитивний наслідок виїзного засідання бюджетного комітету таки є. Цілком імовірно, що наступного року Миколаївщина зможе долучитися до експерименту, який вже поширився на кілька регіонів України. Йдеться про можливість використовувати на вирішенні місцевих проблем, в даному випадку ремонт і будівництво доріг, половини від коштів, зібраних митниками понад офіційно заплановане. Сьогодні дійсна подія. Яка саме подія? Сьогодні дякувати голові підтримана пропозиція. Чого саме підтримана пропозиція, чого саме дякувати голові? Тому що в першому читанні прийнятий бюджет. І в нас є тільки цей тиждень для того, щоб ми зробили певні поправки. І вони зроблені. Поправка внесена і внесена Миколаївською областю. Як експериментально. Хоча реалізація цих планів ще потребує затвердження іншими центральними органами. Можливо, бюджетній допомозі Миколаївщині сприятиме і той факт, що Олексія Савченка визнали почесним членом цього комітету. Загалом, перше виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань бюджету на Миколаївщині – визначна подія. Тим більше, якщо в результаті область отримає реальну підтримку. Будемо чекати наступних кроків та нагадувати про плани і обіцянки усім, хто взяв на себе обов'язки.